Розслідуванням, яке здійснювало слідче управління Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, було встановлено, що обвинувачений ввечері 1 серпня, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння за кермом автомобіля Toyota Land Cruiser на автодорозі в Летичеві, грубо порушив правила дорожнього руху. Він суттєво перевищив допустиму швидкість, виїхав на узбіччя і не врахував дорожньої обстановки, почав виконувати маневр обгону іншого автомобіля, який рухався попереду нього. Потім він втратив керованість над автівкою, виїхав на зустрічну смугу і допустив зіткнення з автомобілем так званого «Жигулі». Внаслідок цього зіткнення водій і двоє пасажирів «Жигулі», як відомо, це молода сім'я із малолітньою дитиною, отримали тілесні ушкодження, які були несумісні з життям. А пасажир «Тойоти» отримав тілесні ушкодження середньої тяжкості.